над Білоруссю у нас, ну, над кордоном Полісся, там 5 батальйонів тактичних груп Збройних сил Білорусі, які не намірені воювати з нами, там трошечки російського спецназу, ну, геть трошечки, так розумію, там, мабуть, там, чоловік там 300 їх буде, там, загін, якихось, ну, кілька там типів підрозділів, там, від кожного, може, там, по роті. І в цілому десь там 1011-12 російських військових, в основному на полігонах, тому що в Білорусі хороші полігони, вони там тренуються, і або чмобіки. Тобто чмобіки там кадрових не так і багато. Тобто це війська, для того, щоб наступати на Україну, треба 30 і треба комплектність по бронетехніці, по артилерії і так далі. Цього всього там немає. Тому вони на Полісі можуть ще зробити якусь провокацію, три рази вистрілить, там два причорноземець, вони почнуть кричати, ми наступаємо, і всі подумають, ой, наступають. З Білорусі зараз от, в лютому нічого з цього не піде. Сумська область, їх там взагалі, якщо не помиляюсь, 1009, і там взагалі там війська територіальної оборони ще слабше, ще менше, тобто там взагалі про це не йдеться. На півдні їм треба тримати Мелітополь, тому що якщо ми навіть до Токмака дійдемо, то кримський тортик, якби він вже просто можна буде запалювати там свічечку, і тому що вже скоро будемо задувати. Тому з Мелітопольського напрямку Запоріжщина, Південна Херсонщина, вони не можуть поперти, у них там проблеми з, якщо наступати, витрата буде там троєкратна боєприпасів. Донбас, отам, да, там у них буде зосереджено уже визначена кількість військ. Там зараз вони собі ще дозволяють багато стріляти з артилерії. І там вони своє куце укорочене СВО і цілі воєнні операції, вони там можуть хоч якось виправдати, що от ми захопили там шматочок ще Донецької області. Краматорськ не візьмуть, але те, що нам там буде тяжкувато цих два місяці, чи близько того може бути, і далі буде поступати купа озброєння. І якщо те, що обіцяв Байден, ще будуть снаряди нарешті 155-го калібру багато, щоб наша артилерія могла розгулятись, то тоді квітень місяць буде поздно наступати росіянам. Просто буде вже, ну, навіть не вийде наступати. Тому зараз у них просто єдине віконечко.